Я знав, що цього разу це буде незвичайний медичний огляд, і це мене турбувало. Крім того, я не міг перестати думати про шкільний звіт, який мені ще потрібно було показати мамі, її реакція була невідомою, яка мучила мене. Лікар вже почав огляд, коли моя мама увірвалася в кімнату, як вихо. «Алеку, я думала, ти забув про свій прийом». Вигукнула вона з інтонацією, про яку я не знав, чи то полегшення, чи докір. «У школі були проблеми», запитала вона, і я зрозумів, що від цієї розмови нікуди не дітися. «Мамо, чи можемо ми поговорити про це пізніше?» «На мені немає одягу», сказав я їй, намагаючись знайти чим прикритися. Але вона просто схрестила руки і відповіла: «О, Алеку, я купаю тебе щодня». «Так, мамо». «Але люди зовні, ні», відповів я, усвідомлюючи погляди, які проникали крізь напіввідчинені двері. Я відчував суміш нервозності та бунту. І в акті протесту я вирішив, що мені байдуже, чи бачать мене люди. Зрештою, яке це має значення? Я втомився постійно соромитися себе, ніби я монстр через червоні плями на тілі. Я не хотів, щоб інші бачили мене таким, але в той момент, з нервами через звіт і несподіванкою від зустрічі з нею, я просто не міг стриматися. Я відреагував, не думаючи, я знаю, це звучить по-дитячому, і, напевно, так і було, але в той момент мені було байдуже. Я хотів відвернути увагу від того, що мене дійсно хвилювало, шкільний звіт. «Я впевнений, ти теж зробив би це, не смійся». «Амандо, будь ласка, зачини двері, щоб почати огляд Алека», перервав лікар, розсіюючи напругу в кімнаті. З мовчазним вибаченням мама зачинила двері, і лікар приступив до медичного огляду, про який вона просила, спостерігаючи зі стурбованістю. Під час огляду я намагався відволіктися від тривоги, яка зростала всередині мене, усвідомлюючи, що справжньою причиною нашого візиту були червоні плями на моїй спині. Після планової перевірки очей, вух, носа, горла, перевірки дихання і так далі, він дійшов до частини, яка цікавила, через яку мама хвилювалася. «Тобі тут боляче, Алеку?» запитав лікар, з цікавістю промацуючи почервонілі ділянки на моїй попереку. «Ні, дискомфорту немає», відповів я, відчуваючи деяке полегшення, хоча не міг не помітити неспокійний погляд матері. «Я побачила ці плями сьогодні вранці, коли купала його», зауважила вона, нервово переплітаючи пальці. «Здається, це несерйозно, але ми зробимо деякі аналізи та магнітно-резонансна томографія, щоб бути впевненими», запевнив нас лікар, намагаючись вселити спокій.